З 1 вересня набирала чинності постанова Кабінету міністрів, яка внесла зміни до порядку реєстрації і перереєстрації транспортних засобів. Відтепер автомобіль не зніматимуть з обліку під час переходу права власності до нового власника. Скасування цієї процедури суттєво зекономить час та гроші як і продавцю машини, так і покупцю, розповідають у регіональному сервісному центрі МВС в Тернопільській області. А також перешкоджатиме різним зловживанням, до яких вдаються перекупники автомобілів. Експерти наголошують, така схема, мовляв, унеможливить шахрайство під час купівлі та продажу авто, бо всі таємниці відразу спливуть на поверхню. Здійснюють зразу перереєстрацію для того, щоб громадянин придбав транспортний засіб, відповідно, він має його зареєструвати на себе. Тобто такої процедури, як їздити 2 місяці на транзитних номерних знаках, після чого в цей період його продати і він не буде числитись на тій чи іншій людині, такої процедури вже не буде. Зняти з обліку транспортний засіб можна буде лише у окремих випадках. Зняття з обліку буде проводитись вибракування транспортного засобу за рішенням суду і якщо ліквідована реєстрація транспортного засобу.